Триває прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Аліна Блохіна і це програма «Ахшам». І ми, звичайно, упродовж усього дня слідкуємо за тим, що відбувається на території анексованого півострова. Власне, прокуратура Автономної Республіки Крим вже відкрила провадження через обшуки та смерть ветерана Кримсько-татарського національного руху Веджіє Кашки. Про це йдеться на сайті відомства. Цей злочин кваліфікували за статтею 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство. Нагадаю, що сьогодні у Криму російська окупаційна влада, силовики знову прийшли з обшуками та затриманнями до кримських татар. І ця жінка, ця легендарна жінка Веджіє Кашка, на жаль, не пережила того, що було зчинено до неї російською окупаційною владою. Вона померла на 84-му році свого життя. Ми співчуваємо усім близьким і усьому кримсько-татарському народу через ті репресії, які чиняться щодо них. Про це та інше ми будемо говорити з гостем моєї студії. Олег Саакян, політолог, вже тут. Олеже, доброго вечора вам. Власне, звичайно, попрошу ваш короткий коментар з приводу сьогоднішніх подій у Криму. Вітаю вас і мої співчуття так само і родичам загиблої, і всьому кримськотатарському народу через втрату, і не тільки кримськотатарському, а всьому українському народу через втрату такої легендарної дійсно жінки. Репресії проводяться і продовжуються, і, на жаль, ця практика Російської Федерації, вона не взялася вчора чи позавчора, вона застосовувалася в усіх компаніях Російської Федерації поза її територіями, у всіх експансивних компаніях, на всіх окупованих територіях, в будь-яких країнах, де є присутній російський окупаційний контингент. На жаль, ми це бачимо і в Криму, ми бачимо на сході України, ми бачимо в інших точках конфлікту, де Російська Федерація присутня своїми окупаційними адміністраціями. Те, що відбувається на сході України зараз, останніми днями загострилася ситуація на Луганщині. Різні були дані, і наразі є різні дані, хто там де переміщається. Ватажок, так званої ЛНР, начебто їздив в Росію, потім виявилося, що він в Луганську. Але загалом я попрошу вас прокоментувати цю ситуацію. Чому це відбувається? Тобто ми розуміємо так, що між Корнетом і Плотницьким були певні свої особисті претензії і конфлікти, але от причина того, що наразі відбувається в Луганську, на вашу думку, яка? Ну, ви абсолютно праві. Є декілька конфліктів. Один з них – це внутрішні конфлікти Корнета, який один з небагатьох дожив до сьогоднішнього дня. Це так званих польових командирів, назвемо це так, які відзначилися під час 14-15 року, під час активної фази російської експансії на сході України. Відповідно, він так чи інакше, цей конфлікт мав перерости в свою гарячу фазу. Чому це відбулося зараз? Є декілька версій. Або перша версія – це суто внутрішні підвалини цього конфлікту, або Плотницький, або Корнет зрозуміли, що далі вже нікуди, і ці пауки в банці таки знайшли один одного. Чи то Плотницький захотів змістити Корнета, так само, як змістив інших до цього, і доходило до фізичного знищення, Корнет це чітко розумів, і він пішов на ескалацію. Або навпаки, Корнет, можливо, отримавши запевнення з центру, з Кремля, наприклад, з однієї з силових структур Російської Федерації, які є кураторами по сходу України, це або ГРУ, або ФСБ. Отримавши запевнення, він так само міг піти на конфлікт, умовно кажучи, якщо ти зараз проявиш себе, то ти заміниш собою Плотницького. Це, можливо, має місце. Другий конфлікт – це зовнішній, само собою, і так само він міг послужити підвалом. Для кого не секрет, що курують ці території дві структури, які між собою конкурують. І це практика Російської Федерації, яка застосовується на всіх окупованих територіях. Для того, щоб підвищити змагальність цих структур, для того, щоб підвищити ефективність виконання завдань поставлених, для того, щоб не було єдине началя. Це та практика, яка є в військовій доктрині Російської Федерації, фактично, яка застосовується усюди. І тут, можливо, дві башти Кремля, вежі Кремля почали свою боротьбу, так само і, можливо, за ресурс, за політичний ресурс або за економічний ресурс. Тому, скоріш за все, Луганська область першою стала в цьому випадку, оскільки вона є більш дотаційною, ніж Донецька, наприклад, окупована частина Луганської. Відповідно, тут більші можливості наживання суто на адміністративних грошах. І це, само собою, створює обставини. Є ризики від цього. Куди ця ситуація приведе? Поза тим, що стало першопричиною, є два цих рівних конфлікту, так чи інакше. Відповідно, вона може привести найризикованіший варіант для України, який створює ризик, це Росія може заявити, що от ситуація не керована, бачите, вони там всі один одного вбивають, для міжнародного співтовариства, і сказати, що ви поки ведете своїх миротворців, там через півроку, через рік, вже там всі один одного повбивають, лише ми можемо стабілізувати цю ситуацію. І за одну ніч, наприклад, легалізувати свій окупаційний контингент,
умовно легалізувати, ми чудово це розуміємо, у статусі миротворців. Вони передягнуть свої каски на блакитні шоломи і скажуть, от ми тепер вже тут, російські миротворці, ми наводимо лад. Для цього частково можливо, для такого сценарію, оскільки я певен, що в Кремлі проробляють як мінімум декілька сценаріїв, введені додаткові сили російські, це близько 2-3 батальйонів, наскільки мені відомо, серед Російської Федерації, тобто близько 1000 людей на територію окупованої Луганської області. І так само перекинуті російські військові кадри, російські військові з Донецька до Луганська. Відповідно, це може свідчити про такий варіант. Але все ж таки ось ця ескалація в Луганську до чого вона може призвести? Тобто, знаєте, лунають дуже такі тривожні новини. До прикладу, напередодні стало відомо, що президент Росії Володимир Путін сказав, що нам потрібно поставити виробництво на військові рейки, посилити свій базис військовий. Ми ж розуміємо, що ці новини вони не виникають просто так, вони виникають у певний момент, який потрібен. До чого може призвести ситуація в Луганську, як гадаєте? А до того був витік інформації стосовно рознарядок бізнесу, підготуватися до можливості ведення своєї підприємницької діяльності в умовах війни для підприємств російських, куди рознарядки прийшли. Росія готується до чергового військового витка. Я думаю, що зараз ми знаходимося в фазі немілітарних засобів. Росія знову відкатилася до немілітарних, але зберігає таку можливість. Принаймні, той план реформи російського війська, який був затверджений свого часу, він передбачає, що російська армія в 2020 році вийде на пік своєї боєздатності. Принаймні той календар, який внесений в реформу військових сил. Відповідно, я думаю, що вони готуються всі інші засоби до цього. Що може бути на Сході? Я думаю, що прориву якогось чи удару на Сході України не буде, оскільки для цього потрібні дуже значні військові сили і підключення авіації, оскільки навіть реактивну артилерію і тією кількістю військ, які є на окупованих територіях, із підключенням можливо російського резерву, який розташований поруч, пробити лінію зіткнення не буде мати можливості. Все ж таки 3 ряди ешелоновані ряди оборони з українського боку, вони присутні. Ну, як і з того боку, на жаль. Але активізації точкові, провокації, я думаю, можуть бути. Багато в чому вони можуть бути виправдані внутрішнім порядком денним на території окупованого Луганська, відповідно для того, щоб виправдати всю цю ситуацію і загорнути. Вибачте, от бачите, там війна, там треба йти в атаку, а ви тут чубитеся. Я нагадую нашим телеглядачам і тим, хто переглядає нашу трансляцію у Фейсбуці та на Ютубі, що у нас відкриті телефонні лінії 073 419 41 58. Якщо маєте питання до нашого гостя або хочете висловити свою думку з приводу цієї теми, яку ми обговорюємо в студії, будь ласка, телефонуйте. Олеже, знаєте, я хотіла вас запитати, була також інформація, що у Луганську не працює телебачення, не працює радіо. Сьогодні ми спілкувалися з речником Міноборони з питання то Олександром Мотузяником. Він підтвердив інформацію, що в банкоматах, банках немає грошей. Також за своєю масовою інформацією писали про те, що люди масово виїжджають з Луганська. На простих людях як відобразиться ця ситуація? Ну, масово виїжджають з Луганська – це трішки, мабуть, перебільшення, принаймні по тому, що я спілкувався, але це не репрезентативні дані. Я ні в якому разі не претендую на те, що це відображає всю картинку. На жаль, ми не можемо мати всі картинки по окупованих територіях. Тут об'єктивна обставина, тому що вони окуповані. Але, тим не менш, для більшості людей, наскільки мені відомо, це все відбувається трішки в віртуальному просторі, оскільки воно мало стосується їх повсякденного життя. Це відбувається в центрі Луганська, інформація майже не розповсюджується реально, оскільки засоби масової інформації дійсно не працюють. Зараз там оцей документ, який був поширений, так званий документ стосовно введення надзвичайного стану на території окупованих Луганської області. Тобто для простих людей мало що змінюється. Для медиків, для бюджетників введена рознарядка з приводу неможливості покинути свої місця роботи і проживання, заборону на виїзд. Але і до того діяв дозвільний режим по виїзду з території. Тобто і тут особливо мало що змінилося, оскільки раніше, щоб поїхати, потрібно було попередити спеціальні окупаційні служби силові, які мали зафіксувати, чому ти їдеш, куди ти їдеш. І це було видно багато в тому, для того, щоб міграція з Україною, перетин, був контрольований, і вони мали цю статистику, бо для них це так само має свої ризики, оскільки для України це колосальний ресурс. Що ще може змінитися? Може змінитися про валюту. Те, що в банкоматах немає. Це так само цікавий момент, оскільки, мені здається, він пов'язаний з тим, що в перші години, коли були введені з Донецька колони техніки і військових до Луганська, почалися акти мародерства. Принаймні на соціальних мережах
можна було побачити таку інформацію від мешканців Луганська і очевидців. Викладали, навіть там з фотографіями дехто викладав, стосовно того, що починають грабувати банки, банкомати, там, де є готівка. Я думаю, що багато в чому через це вивезли готівку з Луганська для того, щоб не було приводів для мародерства, щоб не реагувати на них, оскільки зараз ці силовики мобілізовані в рамках цього конфлікту внутрішнього. Ви знаєте, я хочу поставити вам ще одне важливе, але складне питання. Вже 14 місяців, як заблокований процес обміну заручниками. І ми знаємо, що це саме через позицію ОРДЛО. На жаль, не вдається домовитися наразі на дипломатичній площині про це. Але так само у ЗМІ з'явилася інформація, що після того, як Володимир Путін поспілкувався із ватажками фейкових республік, з'явилося відео після цього із українськими заручниками, які перебувають на території ЛНР. Начебто луганські бойовики дозволили українцям зателефонувати додому, поспілкуватися зі своїми рідними. Як гадаєте, чи варто чекати того, що якимось чином все ж таки процес звільнення заручників вийде з цієї фази, знаєте, от з цієї стоп-фази і якось почне рухатися? Є сподівання на те, що дійсно цей процес може розморозитися. Його блокувала Російська Федерація через списки, які не узгоджують довгий час, через те, що багато людей, тих, хто навіть знаходиться в Україні, які занесені до списки, частина, само собою, там були правові моменти, що їх можливо, неможливо звільнити, як і звільнити, а частина просто не хоче повертатися, але вони занесені тією стороною, як ті, кого вони вимагають повернути. І тут складно Україні своїх громадян проти їх волі повертати в окупацію. Ну, якось абсолютно абсурдна річ. І це багато в чому блокувало, оскільки вони наполягали. Я думаю, що є всі шанси для того, щоб процес вийшов з топ-фази, як ви сказали, оскільки Путін розігрує, мені здається, перед виборами на міжнародній арені карту себе як стабілізатора регіону. Багато в чому ця ситуація в Луганську зараз, оця дестабілізація на окупованих територіях, і Путін, який, скоріш за все, втрутиться в цю ситуацію, зараз зберігає тишу і нібито її стабілізує. Ситуація з заручниками, коли Путін знову телефонує, домовляється, і нібито ситуація виходить з фази. Путін акцентує увагу на тому, що потрібно говорити з ним, і він є, якщо не миротворцем, то він є тією стороною, яка реально може впливати, але не є стороною конфлікту, знову ж таки відмежовуючись, весь час виставляючи і конвертуючи оцими розмовами, зокрема і про обмін полоненими, конвертуючи свою статусність у статус окупаційних ватажків, яких хоче представити як сторону конфлікту, з якою Україні потрібно домовлятися. На міжнародних майданчиках, де лунає так чи інакше російська позиція, весь час при виключених камерах вони повторюють, що Київ має сісти за стіл з окупаційними ватажками і домовлятися. Це не справа Києва розмовляти з Вашингтоном, розмовляти з Москвою. Москва буде розмовляти з Вашингтоном, а Київ нехай розмовляє з ними. І це та позиція, яку вони і публічно, і не публічно в різних абсолютно обгортках, але проштовхують західному світу. Ну, але ми ж розуміємо, що фактично сісти за стіл переговорів із ватажками так званих ЛНР і ДНР означає визнати їхній певний статус. Так, ми розуміємо, що навряд чи на це підуть. Безумовно, Україна на це не може піти, і не за яких обставин, я сподіваюся, українська влада на це не піде. Тоді які є механізми? Чи в достатній мірі наразі дійсно застосовуються кроки українською владою для повернення заручників? Тому що ви правильно зазначили, що списки – це така, знаєте, якась примара стала. Ніхто їх не бачив, і вони постійно, ми говоримо про те, що списків немає, вони не є затвердженими. Полонені – це дуже важка тема, оскільки вони є легко конвертованою валютою війни. Полонені завжди це валюта військова, яка не девальвується. І Путін до останнього буде тримати заручників, якщо не вдасться йому через внутрішні певні обставини або через геополітичні обставини їх конвертувати по гарному курсу для себе, то він буде їх тримати. І зараз от іде конвертація, можлива, цих заручників в зміну свого статусу, в зміну свого іміджу. Цьому сприяють вибори, сприяє процес, який активізувався. Відповідно, можлива ця конвертація. За інших обставин їх будуть утримувати. І тут складно, оскільки це все-таки така специфічна, цинічно звучить, але валюта. Що може робити Україна?
Заручники – це один з треків, про який потрібно говорити завжди і всюди, і ми не маємо права забувати цих людей, безумовно. Але є багато речей, які є домашнім завданням України, суто України. Це ті речі, в яких тільки ми можемо їх вирішувати. Це і створення цього пакету по деокупації території Сходу України і Криму. Маємо бути готові до наступного дня, коли вони будуть звільнені. Що ми робимо, який алгоритм, яким є? Ми маємо комунікувати вже зараз. Ми маємо посилювати мовлення, специфічне мовлення для території Сходу і Криму. Для Криму це мовлення кримсько-татарської мови, це мови інших етноменшин на території Криму. Це мовлення і телевізійного, і радіо формату. Для Сходу України це мовлення специфічного контенту, який би пояснював, як поводитися з вибухівкою. Можливо, навіть не політичного контексту і тексту, а тої інформації, яка є для цих людей важливою, щоб вони звикли до українського. Зараз створилася цікава ситуація, коли в Луганську вимкнули теле- і радіомовлення і засоби комунікації, люди почали слухати українське радіо. Бо от ми видалися готовим, і лише одне чи декілька радіо, можливо, 2 радіо транслювалися на окупованій території, то не всіх, які люди слухали. А якщо б ми були б готові до цього, якщо б ми виконали про своє завдання роботу, то зараз би Луганськ би дивився і українське телебачення, і українське радіо, і ми би виграли повністю у російської пропаганди цей проміжок часу. Само собою, це не перемога, але це виграна висота. Ми маємо бути готові до того, що контекст може бути змінюватися. Як в погану для нас сторону, так і в добру сторону. І буде залежати від того, зможемо ми використати ситуацію чи ні, тільки від того, наскільки ми сильні. Знаєте, ви сказали про те, що, як би це не звучало цинічно, заручники у цьому процесі є певною валютою. І дійсно ми бачимо, що обміни дуже часто відбуваються, коли є певні вироки у справах, навіть якщо ми говоримо про політичних в'язнів. Там, Путін повертає ГРУшників, там, віддає, до прикладу, Савченко і так далі. Але в мене питання до вас таке. Ті росіяни, які, до прикладу, зараз під слідством, так, по яких ідуть судові процеси, вони потрібні Росії, вони потрібні Кремлю, вони потрібні Путіну. Це, для нього це, можливо, знаєте, просто пересічні люди. Навіщо тоді вони їм? Росія тут послуговується словами з 20-го сторіччя, да? Баби ще не рожають. І, на жаль, Росія – це та країна, яка завжди славилася внутрішньою колонізацією, і це та країна, де рабами були власні громадяни, це та країна, яка сама в своїй логіці і філософії, вона побудована на антилюдяній позиції, коли людина є лише гвинтиком для якихось більш високих цілей, і коли вона абсолютно обезцінюється, ані її не тільки її гідність, а її життя як таке. В тих обставинах їх громадяни для Російської Федерації є нічим абсолютно. Це відпрацьований матеріал з того моменту, як вони потрапили в полон. Російська міфологія, військова міфологія, яка залишилась, на жаль, і нам в спадок від Радянського Союзу, вона передбачає, що в окупації може залишитися або герой, але він мертвий, бо він має своє життя віддати за велику місію. Або той, хто залишився живий, він зрадник. І іншого йому не дано. І це те, що ми не можемо побороти в Україні зараз, і, на жаль, частина українського суспільства до людей, які залишилися в Криму, до людей, які залишилися на сході України, ставиться через призму зрадників, а не тих людей, які є заручниками. Так само і в Росії, але це з позиції держави возводиться в культ, в норму, і як в те, що має прославлятися. Коли людина, яка потрапляє в полон, це зрадник. Чому вона себе не вбила? Чому вона не підірвалася? Якщо вона вже потрапила в полон, це відпрацьований матеріал, так чи інакше, навіть коли повернемо, або її вб'ють, як по ГРУшникам, так і не зрозуміла інформація, куди вони взагалі ділися, які повернуть до Росії. Або за принципом 20-го сторіччя, знову ж таки, ГУЛАГ, концтабори і інші фільтраційні визначити, а можливо він шпигун. Тому сподіватися на те, що Росії, Путіну болить за їх громадян, я б на це не сподівався. Їм свої громадяни, вони абсолютно неважливі. Ми зараз маємо нагоду почути Едема Семедляєва, адвоката. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. У нього дізнаємося останню інформацію про затриманих. Едем, здравствуйте, слышите ли вы нас? Здравствуйте. Поделитесь, пожалуйста, какая у вас есть последняя информация по задержанным сегодня крымским татарам? Так, смотрите, допросили 5 человек, 2 отпустили, Курсита и Эльдара Абдулаева, братьев. Остальных всех направили в ВВС города Симферополя. Что им вменяют, расскажите, пожалуйста. Им вменяют вымогательство в особо крупном размере по предварительному сговору группой лиц. Скажите, пожалуйста, вы общались с ними? Они вообще понимают, откуда эти обвинения возникли? В
примерно, конечно, понимают они, просто никакого вымогательства не было. То есть человек должен был денег, и они просто попросили его как бы вернуть. И все это было в культурной форме. Ну, по их словам, я еще материалов не видел, каким образом на самом деле было. Ну, я как бы своим клиентам доверяю, поэтому рассказываю их точку зрения. И тот человек как бы согласился и должен был вернуть. Но по итогу вот вылилось в такое шоу. Эдем, скажите, пожалуйста, те, кто остался, вы сказали, что двоих отпустили, те, кто остался в изоляторе, что дальше будет происходить? То есть это дальше уже будут судебные расследования, какая процедура дальше? Да, то есть сейчас будет идти следствие, завтра изберут, будут следователь выйдет с ходатайством об избрании меры пресечения, то есть это будет СИЗО, либо домашний арест, и будет идти следствие. Спасибо большое, что вы рассказали нам, поделились последньою інформацією. Едем Семедляєв, адвокат, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Він розповів останні подробиці щодо затриманих кримських татар. Наш ефірний час добіг кінця. Ми встигли поговорити з вами, пане Олеже, про багато важливих тем. Олег Саакян, політолог, був гостем цієї ефірної години. Я прощаюся з вами до завтра. Вже за 5 хвилин чекайте у праймі з Христиною Бондаренко, Міхаїла Саакашвілі. І не примикайтеся, буде цікаво.